Вітаю, друзі! У цьому відео я покажу вам, як я перетворив модель німецького BR232 у радянський тепловоз ТЕ-109. Так би мовити, скинув до заводських налаштувань. У наборі відсутня інструкція, оскільки купував його беушним, але додаткове деталювання все-таки збереглося. Ця модель від Rocco, як і всі інші, дуже якісна. Нанесення фарби та деталювання не викликає сумнівів, але на даху помітив дві великих дирки та інше відсутнє деталювання. Доведеться це все якось шпаклювати. Продовжую огляд моделі зсередини. Для цього знімаю корпус, який тримається на 4 защіпках. Зразу в око впадає нічим не закріплений динамік та декодер, який просто хитається на проводах. Але при тесті моделі я не виявив ніяких дефектів, хіба що звук, його доведеться міняти. Оскільки модель досить стара, світло проведено світловодами і на моделі встановлені лампи розшарювання. На щастя, світловоди нічим не закріплені, тому їх відділяю для пофарбування та обробки моделі. Такий самий принцип для всього деталювання. Знімаю його перед фарбуванням, на щастя, воно також нічим не закріплене. Оглянувши додаткове деталювання, я зрозумів, що більшість просто не підходить під прототип. Його я використовуватиму лише для закривання дірок в корпусі. Також я помітив, що на цій деталі відсутній один поручень. Доведеться заміняти всі 4. Приліпивши все мілке деталювання на скотч, щоб воно не загубилося, я вирішив спиляти бафер, оскільки на прототипі на їх місці встановлені сходинки. Тільки зараз я помітив, що в моделі з однієї сторони встановлене нестандартне щеплення. Я його витягнути просто так не зміг, тому я вирішив розкрутити колісну пару і так вже його витягнув. Після цього я зібрав колісну пару назад і почав обробку корпуса моделі. Обробку даху я починаю з того, що зчищаю бортики мілкозернистим наждачним папером. Їх я буду виготовляти самостійно із алюмінію. Щоб не пошкодити такі важливі деталі, як радіатори, я закриваю їх малярним скотчем. Далі я готую місце під новий метельник, оскільки на прототипі він набагато більший. Також в подальшому я збирався обробляти залишки баферів наждачним папером, але зрозумів, що це не вийде, тому просто їх спиляв для легкості. Використовуючи шпакльовку від Revell, закриваю дірки в даху, попередньо підклеївши під них шматок алюмінію, щоб шпакльовка з часом не просіла і не дала тріщин. Також закриваю шпакльовкою дірки в тих місцях, де була сцепка і бафер. Далі я вирішив виготовити деяке мілке деталювання з алюмінію, як от, наприклад, сходинки або борти для вентиляторів. На радіаторі прототипа встановлена панель, значення якої я не зрозумів. Моделюю її та відправляю на друк, але на жаль після цього принтер мого друга зламався, тому наступні деталі я робив із смоли. Але вона виявилася надто м'якою для такої задачі, тому я просто вирішив відкласти це. Починаю фарбування із того, що наношу тонкий шар ґрунтовки. Вона виявить всі недоліки обробки корпусу. Трохи пізно помітив, що для встановлення панелі заважає ребро жорсткості. Підпилюю його і ставлю панель на місце. Продовжую фарбування. Спочатку профарбовую рамки ліхтарів у темно-червоний, а потім всю передню панель в оранжевий. Після цього детально маскую весь низ корпуса і продовжую фарбувати. Далі я наношу жовту лінію над низом корпуса. Вирішив фарбувати модель саме в такій послідовності, знизу вверх. Потім жовту лінію я замаскував стрічкою і фарбую синім. Коли я наносив цей шар, то в мене руки трохи трусилися, оскільки я знав, що аерограф інколи плюється і це могло вплинути на зовнішній вигляд моделі.
Перед тим як фарбувати дах у сірий, я вирішив зняти весь малярний скотч, щоб перевірити якість пофарбування. На щастя, цю стрічку мені вдалося профарбувати з першого разу. Не було ні піддувок, ні подряпин. Уже після цього я закрив весь нижній корпус малярним скотчем і фарбував дах у сірий. Знявши маски, я ж не повірив, що це я фарбував, наскільки гарно вийшло. Між пофарбуваннями вирішив виготовити дрібне деталювання, але відео вставив у послідовності його встановлення на корпус моделі. Наприклад, зараз я виготовляю сходинки на місце баферів із алюмінію та смоли. Далі вирішив трошки доопрацювати кабіну, посадити туди машиніста. Купив ось таку фігурку, підпиляв їй ноги, щоб вона вмістилася, і приклеїв на місце. Тим часом я знайшов когось, хто погодився мені надрукувати деталі на 3D принтері. Ось тут я друкую метельник, ключова деталь до закінчення цієї моделі. На BR232 метельник відсутній, а на TS-109 він встановлений. Мені сподобалася ідея встановити метельник на магніти для легшого подальшого обслуговування моделі. При цьому виникла невелика проблема, що колісна пара терла об метельник при повороті. Тому я розкручую колісну пару, скальпелем прибираю зайвий пластик і встановлюю метельник назад. Тепер він ходить вільно. На двох сторонах можна побачити різницю. Останній крок – це пофарбування метельника в темно-червоний колір. Тому я останній раз підключаю аерограф і фарбую. На цьому модель в принципі завершена. Збираю її всю докупи і запускаю. Взагалі модель ще не зовсім готова, відсутні поручні, мілке деталювання та маркування. Його доведеться виготовляти самостійно або замовляти від Роко. А це звучить як ідея для наступного відео, чи не так? Тому підписуйтесь та пишіть коментарі про те, чого чекаєте ви продовження. Усе, всім дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Чао!